Всем привет! Привет, мои подписчики! А мы куда приехали? Дочь. Ева, куда мы приехали? В Кировограде. Ждем, сейчас переседать будем с машины в машину, потому что мы еще такие ездаки. Неопытные. Та, и мы так ехали, трасса загружена, капец. Я шляпка кунялася. Ева чуть не обкакунялася. Нет, Юля чуть не обкакунялася. Раз, три. Чего ты сюда приехала, Ева? Уезжай назад. Едь назад. Едем назад, Юльку привезли, а сами будем ехать. Додому. Все, пока, Ева. Ты едешь додому? До бабуси? Нет. Як це ні? В общем, тут такая тучка. Вона, дивіться, яка. Эх. Наверное, дождь будет. Весомых размерчиков. Ну, мы не знаем, мы сейчас, может, пойдем в Синсей, может, сейчас... Нет, я хочу войти. А, сейчас тревога, мы приехали, або это закончилось, або это началось. Нет, началось. Началась тревога? Вот это приехали, тревогу привезли. Ну, трасса вообще была забита. Ай, ай. Нет, я хочу в Вайкики. Это нам сестра из машины все повытягивать. У меня рюкзак. Та рюкзак, а у нас... А, и вешалка. Угу. Ай-ай, ты где? Внимание, еще только что были дополнительные пуски района Каспийского моря. Задовбали. Просто задовбали. С двух бортов. Тебе удобно на моих руках? Ну, в общем, мы выходные хотим провести с пользой. Надеюсь, погода нам даст. Не, ну я дивилась, солнце будет. Сонячно? Ну... Будем думать, что будет все хорошо. Ну, показывай солнце. Так, мы уже, в нашем парке. Ой, что такое? Что летит? О боже. Ну, тревога закончилась. Да. Что стільки, что летело. Яка краса тут, тюльпанів куча. Ева, идем дальше? Да. Да? Сейчас будем показывать. Красотища. Різних кольорів. Це ми тільки зайшли на вход. Стороны Волкова. Пошли дальше. Какая красота.
карточку. Мы купили карточку. Купить, взять в дом, закупиться. Собачки заваляються, не треба нам так. Іди далі, подивися. Розовий, не треба нам такий розовий. У нас білий такий вже розовий нам приніс. А ну пошли з цього ряду туди далі. Це кухня. Да, і вот тут кухня. Скрізь кухня. Ну, водичка. Ну, ще кафе.
Пеппа. Свинка Пеппа? Пошли дальше, точно. Это и самый младенца. Пошли. Может, что-то дальше? Ты... Тебе, знаешь, смак такий, конечно, нехилий. Да, це, я ж дивлюсь, а це не. Жили дібак, ви знаєте, йшли? Йдем. Взагалі-то була там. Ну і пішли. Взагалі-то там лідібак. Ми йдем, бери. Руслан, ти не купив. Сюди, Єв. Вибирай, який лідібак. Бери. Ти жовту ж хотіла. Так ти ж жовтеньку хотіла, вже таку хочеш? Ну це ж Леді Баг натуральна, а то не Леді Баг, то її подружка. Як ту подружку звати? Жовту. Не помниш? Так ти ж їх мені всі називала. Все? Не йдемо, є. Та ти що, вона ще дивиться. Та то в тебе таких куча вже є. Я хочу русалку. Та в тебе русалок куча. Це ваш. Для чого тобі ця русалка? В тебе одна Леді Баг уже, знаєш, за стільки вже знає. Майно, пішли далі. Так хвата, пішли далі. Та підожди, це на цьому покупка не закінчується. Це зараз і... Леді Баг. Давай знімемо з тебе. Бо жарко. Ось таку я хочу. Так, ні, або Леді Баг, або оте. Надо щось одне. Що ти хочеш? Ти докторша хочеш? Оце хочеш? Ну, значить, або Леді Баг, або доктора. Ти хочеш доктор для очей. Так в тебе такі самі вже валяються оце. У мене не самі так. Не таке в тебе було? Ні. Ну, хорошо. Що ж пішлімо? Ну, воно буде опять валятися. Та не буде валяватися. Точно? Ні, я бачу, а там ну, воно буде валятися по всій хаті. Ми взяли вже Леді Баг. Ми... Оно, несе. Ще Леді Баг не грав собі. Чому це у нас все є? Сказала, надо. У нас ж призвук. Та є усе. Все тобі. Може взяти лише оце? Там у нас є вдома. Є таке? А де воно лежить? Ну я ж то купила. Фігня, фігню. Так, візьмемо. На. Бульбашки. Ну да, що ж ти ходила тут і не взяла бульбашки. Тісто не беремо? Візьмемо тісто, бо це ж така... Тісто. Там уже сухає. Оці, о, ні, без шариків, шариків будуть випадати з нього. Да? Да. Ти так думаєш? Я знаю, мене ж таке було. А ну, може візьми оце. О, воно біжить. Це все таке, краще. А, ну візьми. Та все синеньке наше таке. Ну, тут теж може і синеньке. Ні. Ой, ну пішли. Дай крейду ще, візьмемо, будемо малювати. Ми завтра підемо. Будеш? Ні, пішли на касу. Каса, воно. Ми спишемося. Все, пішли ми на касу. Маленькі рибки, бідні. Як їх мені жалко. І мені їх жалко. Ми бідні. Ой, і устриці навіть є. Пішли. Ціна. Класні. Їсти така не хочеш?